Більшість українців вже готуються зустрічати Новий рік та Різдво. А команда супермаркета «Насіння» готується до нового сезону. Зробити все те, щоб наші клієнти отримували свої замовлення вчасно. Бо вчасно для когось ще тиждень тому, для когось насіння потрібно було ще навчора. Тому ми робимо все для того, щоб ви отримували свої замовлення вчасно. Команда супермаркета «Насіння» залюбки порадить та проконсультує кожного нашого клієнта, хто ще не вирішив, яку саме культуру, який гібрид або які компанії надати перевагу в наступному 2022 році. Ми чекаємо на ваші звернення. Агросектор – дуже неймовірна річ. І я рада, що я працюю саме в цій сфері, яка годує Україну та українців. Я пишаюся тим, що саме нашому інтернет-магазину ви надаєте перевагу. Ви вважаєте нас своїм партнером, ви вважаєте нас своїми друзями та постачальниками. Я дякую вам за це. В новому році я бажаю всім злагоди, миру, щастя, здоров'я, успіхів. Ми робимо з вами непросту працю. Тому місія супермаркета «Насіння» – це не просто продавати насіння або інший товар, це піклуватися про ваш врожай. А це значить, що ми піклуємося і про ваш прибуток. Я бажаю вам гарного урожаю та гарних цін на овочі. З наступаючим!